Усіх вітаємо у темі дня. За 3 місяці 3 тисячі людей захворіли на кір у Хмельницькій області, і це утричі більше, ніж за весь минулий рік. Такі дані озвучила Уляна Супрун у Хмельницькому, коли заявляла про початок спецоперації проти кору. Це було 2 квітня. Відтоді структури, задіяні у реалізації цієї операції, напрацьовували плани дій, маю надію, готові ними поділитись. Тетяна Косовська представляє Департамент охорони здоров'я, а Валентина Блажеєвська – департамент освіти і науки. Обидві заступниці директорів відповідних департаментів Хмельницької обласної державної адміністрації. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, от тільки ваші департаменти будуть задіяні в організації і реалізації цієї спецоперації, чи будуть допоміжні структури? Ну, якщо говорити, ну, по-перше, я хотіла би все-таки стосовно термінології спецоперації. Для того, щоб було зрозуміло, це додаткові заходи з посиленої імунізації проти кору. Я хочу сказати, що вакцинація визнана одним із найбільших досягнень в охороні здоров'я людства в цілому. Оскільки саме завдяки вакцинації ми змогли добитися результатів в боротьбі з дуже важкими захворюваннями інфекційними. На жаль, починаючи з попереднього року, наша Україна має дуже серйозну ситуацію по захворюваності на кір. Вона почалася з Одеської, перейшла Івано-Франківська область, Тернопільська, і наша Хмельницька область почала відлік випадків кору саме з того, що до нас надійшли діти, які перебували в контакті саме в цих областях. Тобто це були завізні випадки кору. Тим не менше, хочу більше сказати населенню, що захист проти кору саме шляхом вакцинації, імунізації передбачає обов'язкове щеплення дитини, вакцинація дитини у віці 1 рік і повторна вакцинація, яка має назву ревакцинації у 6 років. Тобто захищеною від кору вважається особа, яка має за життя 2 щеплення проти кору. На жаль, ми мали ситуацію останні роки, коли були відсутні належні обсяги поставок вакцин, і певний період часу, декілька років поспіль, діти не змогли отримати в повній мірі такий захист, який передбачає національний календар щеплень. Тому це було ризиковано, на жаль, той ризик відбувся і в Україні, і в області. Зокрема, наша область, як найбільш центральна з західних, за рахунок завозу випадків кору, мала поширення кору. Ви правильно сказали, що на сьогодні це близько 3 тисяч хворих на кір. На жаль, ще ми маємо один випадок смертності по причині кору. Це доросла людина, доросла особа, яка була також в контакті, але дуже запізне звернення по медичну допомогу. В цілому в Україні на сьогодні це 35 випадків смерті по причині кору. Я перепрошую, я вам дякую за цю інформацію. А все ж, щоб ми розуміли, реалізовувати оці додаткові заходи імунізації, будуть 2 департаменти? Чи буде ну, по-перше, не стільки департаменти. За департаментами лежить функція організація цієї посиленої імунізації. А насправді в проведенні додаткових заходів з посиленої імунізації мають бути задіяні всі заклади освіти. Це в першу чергу організовані колективи, це дитячі дошкільні заклади, це школи, це училища, заклади освіти середньої і вищої освіти, училищі, коледжі, ліцеї, вищі і так далі, і так далі. В першу чергу йде мова про педагогів цих закладів, медиків цих закладів, а також медиків, які безпосередньо будуть тим займатися. Взагалі, питаннями вакцинації займаються створені на сьогодні центри первинної медико-санітарної допомоги, де на обліку має стояти кожна людина, кожна особа, кожна дитина. Пані Валентино, після візиту виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я Уляни Супрун, освітяни з медиками вже зустрічалися? Були спільні зустрічі? Якщо так, то до чого домовилися? Як такої безпосередньої зустрічі, щоб зустрітися і поговорити, не було. Але взагалі у нас позавчора був проведений вебінар, який ми об'єднали і медиків, і педагогів, управлінців, яким дали роз'яснену роботу щодо зараз, яку інформацію ми необхідно нам насамперед мати для того, щоб приступити до вакцинації. І тому це у нас перший період, який насамперед ми маємо зібрати інформацію, яка має бути достовірною, як і в закладах, так і в освіти, так і в закладах охорони здоров'я. Про яку інформацію ви зараз говорите? Там про інформацію про те, які діти вакциновані,
скільки вакцин вони отримали, чи вони повністю першу і другу вакцину отримали, чи вони тільки одну, чи зовсім не вакциновані. І надати роз'яснену роботу батькам усім про те, що це яка є необхідність. І друге, взяти в них згоду, якщо є така потреба, що треба вакцинувати дитину, письмову згоду на вакцинацію дитини. А також, крім того, що вони можуть ще провести вакцинацію уже після того, як ми зберемо всю інформацію, але і в цей період до кінця місяця кожен із батьків за місцем проживання у свого лікаря може пройти вакцинування, надати інформацію, що дитина отримала вакцинацію. Тому таку роз'яснену роботу було надано освітянам насамперед, ну і зрозуміло, медики знають. Наша колега Анастасія Олексюк готувала сюжет у день проголошеного початку спецоперації або додаткових заходів, як ми почули, стосовно імунізації. Подивимось сюжет і продовжимо з вами розмову. Операція буде відбуватися так, що буде і додаткові вакцинації зроблені у поліклініках, а також мобільні групи будуть їздити по школах і будуть довакцинувати тих дітей, які є шкільного віку і не були вакциновані. Це лише відбудеться після згоди батьків. Це є письмова згода батьків. Артему 3 місяці. Свою першу вакцину він отримав у пологовому будинку, розповідає його бабуся Людмила Гоцюр. Вакцинацію дитини будемо робити для того, щоб дитина спокійно пішла в садочок і в школу вже потім, і вона не хворіла і не заражала дітей біля себе. Вакцин вистачає у відділенні для щеплень Хмельницької міської дитячої лікарні, розповідає лікар-імунолог Наталія Наглій. Каже, бажаючи провакцинуватись проти кору є. Щеплення саме дітей, батьків, особливо дітей, яких раніше не щеплювали, тобто ті, які були раніше відмовниками, то в цьому плані активність, вона відмічається, позитивна динаміка, почала щеплювати. Спільно із міським та обласним департаментом охорони здоров'я спецоперація відбуватиметься у декілька етапів, каже генеральний директор департаменту управління Центру громадського здоров'я МОЗ України Володимир Курпіта. Включає в себе підготовчий період, який триватиме 3-4 тижні від сьогоднішнього дня, і безпосередньо проведення самої спецоперації, яку ми очікуємо завершити за 2, максимум 3 тижні. У області в рамках операції збільшать кількість вакцин, каже Уляна Супрун. За її словами, їх до кінця року у Хмельницькій області має бути 40 тисяч. Та додає, з батьками, що відмовились від вакцинації, проводитимуть бесіди у навчальному закладі. Буде зустрічі із батьківськими комітетами, щоб батьки почули причину, чому треба вакцинувати своїх дітей. Будемо вакцинувати тих, які мають згоду батьків, а ті, які не хочуть вакцинуватися, ті, які мають медичні протипоказники, не будуть вакцинуватися, це нормально. По закону, ті, які не вакциновані, не мають заходити в школу або в дитсадок. Змінювати відношення потрібно і серед медичного персоналу, підсумовує Наталія Наглій. Треба міняти ставлення самих медичних працівників, на жаль, на сьогоднішній день. Є, скажімо так, люди, які і серед нас, які і за, які і проти. Спеціальна операція від Міністерства охорони здоров'я України діятиме в області до 26 травня. Почули від пані Супрун, що дітей вакцинуватимуть тільки після письмової згоди батьків. Власне, пані Валентино, і ви казали, що збираєте ці письмові згоди. Але ж так було і до цього. Тобто під час цієї спецоперації або додаткових заходів ставку будете робити саме на вмовляння, переконання, от без жодного примусу? Так. Як і освітяни, так і медики мають працювати про те, як роз'яснену роботу серед батьків. Переконати на необхідність. А хто саме має це? От в якості цих перемовників хто має виступати? Це визначені особи чи от всі педагоги, всі медики? Зрозуміло, насамперед треба переконати всіх педагогів. І ми починаємо із керівників закладів, з якими треба провести роз'яснену роботу. Так скажемо, що у місті Хмельницькому вже проведено був такий з ними нарада-семінар, де і з лабораторії були залучені представники із департаменту охорони здоров'я і управління міського охорони здоров'я, де проведено роз'яснення серед керівників. Ну і зрозуміло, така робота має проведеться у закладах. Якщо є можливість і може керівник організувати безпосередньо у закладі своїм медичним працівником, значить такий медичний працівник може і на батьківських зборах бути, і на загальношкільних, і на класних батьківських зборах, де провести таку роз'яснену роботу. Якщо немає такого, він вправі залучити будь-якого медичного
працівника з охорони здоров'я, де також їм ніхто не відмовить. Тому ми таку роз'яснювальну роботу провели, вони все знають і будуть працювати у цьому напрямі. І зрозуміло, що без згоди батьків ніхто нікого не зможе примусити приймати зазначену вакцину. От цікаво, можливо, розробляєте якісь спеціальні мотивуючі фрази, чи прописуєте якісь аргументи, от які мають переконати тих затятих противників вакцинації, отаке зробити щеплення? Є такі? Знаєте, чи це прикладами, чи як це? Мені здається, що при сьогоднішньому розвитку IT-технології, при сьогоднішній кількості гаджетів, доступів до мережі інтернет, інформованість населення про ситуацію в Україні, в місті, в області, вона висока. Сьогодні достатньо багато інформації щодо доцільності проведення щеплень. І я глибоко переконана, що будь-яка освічена людина, для неї переконливим є те, та ситуація, в якій вона проживає, і яким чином захистити в першу чергу свою дитину, тому що акцент ставиться все-таки на дітей. Хоча у групі ризику також перебувають власне і педагоги, або працівники закладів освіти, і медики, тому що вони постійно працюють у ситуації ризику. Іде мова про особистий захист від хвороби. Тому переконайте, що це необхідно робити, на мій погляд, не є надзвичайно складним, тому що достатньо освіти і достатньо обізнаності для цього. А от почули від лікаря-імунолога в сюжеті, яка каже, що треба починати з самих лікарів, бо не всі навіть серед них за вакцинацію. Справа в тому, що у засобах масової інформації дуже потужний так званий антивакцинальний рух. Людей, які пов'язують різного роду захворювання з проведенням щеплень у дитини. Кожний випадок можливих якихось ускладнень, можливих несприятливих подій розбирається. Таких випадків практично немає в цілому, якщо брати всі вакцини. А якщо брати вакцини проти кору, то вони не зареєстровані. Хочу сказати, що щеплення проти кору проводиться вакциною, яка у тому числі містить захист, окрім кору, від епідемічного паротиту і краснухи. Тобто це комбінована вакцина, яка має достатньо високу якість. Ну, все-таки зазначу, що на сьогодні область забезпечена двома видами таких вакцин. Одна з них – бельгійського виробництва, друга – американського виробництва. І обидві є сертифікованими щодо якості. Тому розуміння іде лише в тому, щоб чітко визначитись з дітьми, студентами, учнями закладів освіти, які підлягають такого роду щеплення, знаючи їх вакцинальний статус, тобто скільки разів вони щеплені. Ну і також бажано, щоб були щеплені працівники закладів освіти і медичних закладів. Хочу сказати, що якраз дорослі особи не передбачені на бюджетні закупівлі. Але враховуючи ситуацію, на сьогоднішній день із кількості захворілих в області більше половини становлять дорослі особи. Не діти, а дорослі особи. Тобто для дітей це є захист на перспективу. Для дорослих це захист на сьогодні, скажімо таким чином. А стосовно цього обмеження, що раніше говорили про те, та й зараз говорять про те, що до 30 років, так, може доросла людина вакцинуватися? Чи... Да, я скажу таке, ну, знову ж таки, в контексті роз'яснювальної роботи. Якщо будь-яка особа перебувала у контакті з хворим на кір, вона має бути щеплена як контактна особа впродовж 72 годин від початку контакту. Державні закупівлі передбачають закупівлі у тій кількості, яка відповідає кількості осіб до 30 років. Ми ставили перед Міністерством охорони здоров'я питання щодо відтермінування вікового цензу для того, щоб ми могли щепити бажаючих, незалежно від віку, тією вакциною, яку ми отримуємо, яка закуповується за кошти державного бюджету. Нам було роз'яснено, що на сьогодні фактично підготовлений відповідний наказ, але, на жаль, він ще не юстований, не вступив в силу. На ефективних довідках про щеплення окремо зупинялася пані Супрун. Послухаємо. Є декотрі батьки, які, можливо, не вакцинували своїх дітей, але щоб вони могли піти до школи, вкупили довідку.
або просили від лікаря липову довідку і не вакцинували своїх дітей. Як ви знаєте, що ваші діти не є вакциновані, ми не будемо питатися, чому і як. Хочемо, щоб ви вакцинували своїх дітей. Не будемо забороняти вакцинацію, навіть як є довідка, яка каже, що були дві вакцини, коли батьки кажуть, можливо, не було. А є вже випадки в Хмельницькій області, коли батьки, попри наявність довідок, виявили бажання вакцинувати своїх дітей? Ну, по-перше, що ми тільки що, по-перше, вивчаємо. По-друге, ми і для того і беремо інформацію у закладах освіти, і будемо співпрацювати, інформація закладів освіти піде у заклади охорони здоров'я. І там буде чітко видно, де це дитина... До кінця місяця буде відомо, чи дитина вакцинована, чи ні. Тому, коли ми спілкувалися з Тетяною Петрівною, коли у Львові виявили таку ситуацію, то і інформація із закладів освіти не співпадала із інформацією закладів охорони здоров'я. Тому що одні донесли... Одні донесли раніше форму 063, а пізніше вакцинувалися, і в охороні здоров'я є вже, що вони вакциновані. Ага. Інші принесли, як кажуть, ту липову довідку, і вона не співпадала. І тому от спільно, разом, інформація, яка є у закладі освіти, і інформація, яка є у закладі охорони здоров'я, буде співставлено і вирішено разом з батьками, де дитину, яку потрібно вакцинувати, а яку дійсно не потрібно. Для цього в нас є співпраця. Отож, вкотре і пані Уляна наголосила, і ми сьогодні говоримо про те, що це буде відбуватися добровільно, але знову ж таки пані виконуюча обов'язки міністра нагадала закон, так розумію, про захист населення від інфекційних хвороб, відповідно до якого нещеплені діти не можуть відвідувати навчальних і дитячих закладів. А є ж так само стаття Конституції, так, 53-я, про доступність освіти для кожного. От як владнаєте оцей от суперечливий момент? Є в нас трошки колізія, так скажемо, по правді, з охороною здоров'я. Два закони, да? Закон про санепідблагополуччя і закон про освіту, яка передбачає, що освіта має бути для кожної дитини. Так. Але йде мова про те, що видів організації освіти є достатньо багато. Є індивідуальне навчання вдома. Є різного роду інші форми навчання, тобто можна отримувати освіту іншими формами її набуття. Тому на сьогодні, враховуючи ту ситуацію, яка є, достатньо жорстко стоїть питання, що на територіях, де неблагополучна епідситуація по кору, допуск невакцинованих дітей становить загрозу для всіх решта дітей в закладі. Тим більше, якщо йде мова про потужні міські навчальні заклади, це високий ризик такої зараження і переносу інфекції в колективи. От смски про те, що діти без щеплень не будуть допускатися до навчання, надходили до батьків Хмельницької школи номер 10. За їх словами, після того, як в області оголосили про спецоперацію проти кору, моя колега Леся Боровець поспілкувалася із директором 10-ї школи. Прошу. Повідомлення від директора НВК номер 10 Віктора Грищука розсилали батькам. У ньому зазначалося, що з 8 квітня ті учні, батьки яких відмовились від щеплень, не будуть допускатися до школи. Директор школи Віктор Грищук пояснює це так. Я в Фейсбуці звернувся до класних керівників, щоб вони зробили оголошення серед батьків, щоб по можливості більше вакцинувались. Чому? Тому що в нашій школі дуже велика кількість дітей захворювань на кір. На сьогоднішній день 12 дітей. От після канікул вийшли, і вже дитина одна захворіла на кір. Заборони не буде, так. Да. Це такий маленький, як то кажуть, крок, щоб ті батьки, які несвідомо, просто не хочуть, щоб вони все ж таки пройшли цю вакцинацію, і спокійні були і батьки, і діти, і ми. Я хочу сказати, що... Що скажете про таку от ініціативу? Чи ще в якихось навчальних закладах було зафіксовано подібне? Зрозуміло, що якщо є і робляться такі зауваження, є питання, є проблеми, і місто Хмельницьке це питання вже давно піднімає, про те, щоб не допускати до освітнього процесу. Але дійсно є колізія в чинному законодавстві, і ми маємо забезпечити освіту. І оскільки ще у нас не повністю діє така дистанційна форма навчання, якщо положення про індивідуальну форму навчання, то треба висновок ЛКК мати, а всі, які приступили до цього в цьому навчальному році до навчання, отримали
довідку із органів управління охорони здоров'я про те, що вони здорові, а раз вони здорові, значить вони можуть відвідувати. Тому таких повноважень директор не має. Якщо ми дивимося на 15 статтю закону про захист від інфекційних хвороб, то має бути довідка, що дитина здорова. Якщо вона є така довідка, то вона може бути допущена. Якщо її немає, що вона здорова, то директор має не допустити дитину до освітнього процесу. А оскільки всі отримали, то поки що він не має таких повноважень. І тому в зв'язку із тим, що це є проблемним питанням, зараз і вносяться зміни в чинне законодавство про освіту. І ота індивідуальна форма навчання, де буде можливість і розробляється вже проект положення про індивідуальну форму навчання, це один із видів. Це сімейна форма навчання, де батьки дійсно, якщо будуть такі впевнені в тому, що їм потрібно вакцинуватися і можуть забезпечити освіту, вони можуть і вдома. Це сімейною формою навчання є положення, проект положення. Є педагогічний патронаж, де не обов'язково висновок ЛКК має бути. Є дистанційна форма навчання, є екстернатна форма навчання. І я так думаю, що із нового навчального року якраз саме вступ у школу і разом з тим перевірка тих вакцинованих дітей буде зафіксована у довідка, і директор буде мати вправі, якщо немає довідки, що дитина здорова, її охорона не зможуть, тоді діти дійсно відвідувати заклад загальної середньої освіти. Чули в сюжеті, генеральний директор Центру громадського здоров'я Володимир Курпіта повідомив, що власне операція, ну, не роз'яснення, а саме вже коли почнуть активніше, я так розумію, вакцинувати, триватиме 2-3 тижні. От мобільні групи, які будуть їздити по навчальних закладах, уже сформовані, пані Тетяно, чи вистачає транспорту? Я хочу сказати, що ми так само про проведення таких заходів почули під час візиту, тобто попередньо ми не були готові до такого формату доручення Міністерства охорони здоров'я. І після того, як були озвучені, продемонстровані вам виступи, ми глибоко обговорювали ситуацію організації, власне, проведення цієї роботи. Будемо говорити, що, по-перше, для того, щоб чітко визначитись по кожній дитині, наскільки вона щеплена, так звана верифікація щеплювального статусу кожної дитини, на це потрібен час. Щоб по кожній дитині подивитись, щеплена вона однією, двома дозами, або взагалі не щеплена, по якій причині, чи це постійний, чи це тимчасовий протипоказ, чи це відмова, на це потрібен час. Ну і будемо говорити, менталітет нашої нації такий, що ми реально розуміємо, що в нас є Пасха, у нас є травневі вихідні, коли наш люд копає картоплю, а не більше йде до лікаря. Да? Тому ми спільно, два департаменти, плюс два управління охорони здоров'я освіти, у присутності фахівців Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я, ще в день візиту відпрацювали дуже ґрунтовно оцей так званий календарний план. Звичайно, на проведення власне роботи в навчальних закладах нам достатньо там 2-3 тижнів. Але якщо говорити про щеплення всіх потребуючих, це займе більший час. Ми передбачаємо, що мобільні бригади будуть працювати в навчальних закладах з 13 травня. До 13 травня люба дитина, яка підлягає щепленню, батьки якої розуміють необхідність, ультимативно, як це зроблено в місті Хмельницьку, напевно, це не самий ефективний засіб переконання людини про потребу в такому щепленні. Вона, любе щеплення можна отримати в закладі охорони здоров'я, на сьогодні це центри первинної медико-санітарної допомоги. І тоді по результату потреби, скільки дітей в кожному класі потребує щеплень, скільки дітей в кожній школі потребує щеплень, центрами первинної допомоги будуть створені мобільні бригади для того, щоб їх організувати, їх роботу. Де, в якому закладі, в який час вони мають працювати для того, щоб провести такі щеплення. І до складу мобільних бригад, звичайно, буде і лікар входити, і середній медичний працівник, який, власне, буде проводити таке щеплення та фіксувати це щеплення у документації. От на брифінгу, підсумовуючи Львівську спецоперацію, Уляна Супрун повідомила, що вакцинували 26 тисяч дітей і в результаті удвічі зменшили захворюваність на кір. Які очікування від результату додаткових заходів з імунізації на Хмельниччині? Буквально лаконічно, прошу. Лаконічно, очікування великі, так? Да?
Тому що в будь-якому випадку є кількість дітей, які ходять в організовані колективи. Але ми зауважували і продовжуємо про те говорити, що, на жаль, ми не можемо сподіватися на такий результат, який би був у Львові, оскільки там захворюваність складалась переважно за рахунок дітей. Ми маємо захворюваність навпіл з дорослими. Угу. І нам на сьогодні є потреба, окрім роботи з дітьми, працювати з дорослими. Час нашого ефіру добіг кінця. Я дякую вам за інформацію, за роз'яснення. Дякую вам, шановні, за увагу. Завтра у цій же порі будемо чекати вас уже з новою темою. Нехай щастить.